Вітаю! Всім доброго здоров'я! Плетений батон, який при бажанні можна зробити дуже смачно вдома. Мій рецепт розрахований на 2 батони, і для цього буде потрібно 500 г борошна, 250 г теплої води, 5 г живих дріжджів, 7 г солі, 1 столову ложку меду, яку можна замінити на цукор. Цукор менш солодкий, ніж мед, тому пів столової ложки достатньо. І 15-20 г вершкового масла або маргарину. Спочатку потрібно приготувати опару. Для цього відміряємо 5 г дріжджів і розводимо їх у теплій воді. Води потрібно взяти 200 г, гарно розвести. Далі додати борошно. Борошно перед додаванням гарно просіяти і замісити тісто. Тісто накрити і залишити в теплому місці на 2-3 години. Так виглядає опара через 2,5 години в теплі. В теплій воді розчинити мед. Для цього взяти 50 мл теплої води і 1 столову ложку меду. Або, якщо ви плануєте використовувати цукор, то розвести цукор. Розчин додати до приготовленої опари, змішати до однорідності досить обережно. Далі додати 200 г просіяного борошна і 7 г солі. Все теж обережно змішати, місити приблизно тісто 10 хвилин. Далі додати розм'якшене вершкове масло або маргарин 15-20 г і продовжити заміс тіста ще 10-15 хвилин. Миску гарно змастити олією, вимішане тісто округлити і покласти в цю миску, накрити і залишити в теплі на 1 годину. Через годину зробити обминання тіста і повернути в миску, накрити і ще залишити на 40-60 хвилин в теплі. Сформоване тісто розділити на 4 однакові частинки. Нагадаю, що за цим рецептом виходить 2 батони, тому 2 рулетики сформовані йдуть саме на 1 батон. Рулетики сформувати таким чином, як ви бачите на відео. Тобто розкачати тісто в пласт і далі його згорнути дуже обережно в рулет. Сформовані таким чином 4 рулети накрити і залишити в теплі приблизно на 40-60 хвилин. Далі з кожного рулету розкачати довгий тоненький жгут. Жгут повинен бути приблизно
60-70 см, не менше. Це зробити дуже обережно, поступово розкачуючи рулет із середини до боків. В процесі розкочування можуть утворюватись в тісті повітряні включення, тому бажано їх позбутися за допомогою проколів. Це можна зробити за допомогою зубочистки, пройти і проколоти ці всі повітряні утворення і далі гарно закачати. Тобто пройтися по всьому жгуту, щоб уникнути цих повітряних включень. Для формування одного батону нам потрібно буде 2 жгути, і далі з цих 2 жгутів сплести такий гарний батон. Для цього накладаємо таким чином один на один жгути і просто беремо за кінці і перегинаємо їх. Це дуже легко робиться, якщо розібратися в самій технології. В кінці плетіння ці всі хвостики скочуємо, підгинаємо і ховаємо. Сплетені батони накрити і залишити в теплі на 1 годину. Далі з'єднати 1 яйце і 1-2 столові ложки води, гарно це змішати і змастити цією сумішю поверхню батонів. Випікати батони в розігрітій до 200 градусів духовці 10 хвилин. При цьому вниз духовки поставити ємність з водою. Далі знизити температуру до 180 градусів і ємність з водою прибрати, якщо вода до цього часу не випарувалася вся. І випікати ще 15 хвилин. Батони повинні за цей час зарум'янитися, отримати таку апетитну скоринку. Всім смачного, шануймося!